Пошли. Пошли. Бай, иди сюда, иди сюда. Иди сюда. Сюда иди. Иди сюда. Ку-ку. Кажи ку-ку. Да, ты. Пошли. Ты как лань боха стрибаешь. Іди сюди. Ого. Чуть ли не по коліна аж снігу. Бога, тебе там не видно. Бочко, ти собака, віддихни, віддихни. Ти прорізав дорогу, яку, да? Ти? А, що? Бочка. Ти як свиня отарийся в снігу. А? Ти, подивись на мене, а? Морда вся в снігу, да? Пішли. Пойдемо до води глянемо. Замерзла чи ні, а? Опа. Сонечко заходить уже. І дожди, не лізь. Не лізь. Там уже, по-моєму, хтось вліз. Ага.